умовно Свята Лобода, яка казала, що їй взагалі плювати, яка це країна, що яка принципово їздила виступати в Росії, принципово, яка навіть зараз каже, що українці протестували проти її концертів не тому, що мали на це право і нас обурювало те, що вона гастролювала в Росії, а тому, що начебто було якесь замовлення, ну, в такому випадку, мені здається, не може йтися про жодне прощення. Те саме я можу сказати про Васю Ломаченка, про багатьох насправді, їх вистачає, на жаль.